Школа сімейного лікаря у Дніпрі. Проект впроваджують у рамках президентської програми «Доступна медицина». Головна мета – навчити сільських лікарів новим умовам роботи в рамках медичної реформи. Серед спікерів проекту – провідні експерти охорони здоров'я, в тому числі представники Міністерства охорони здоров'я, USAID та головний лікар року Роман Колонтай. Одна з складових нашої школи – це і мотивація, пояснення, як буде працювати сільська медицина, що робить держава. І, відповідно, це має стимулювати і мотивувати медичний персонал все ж таки повертатися в село, розпочинати там роботу. Медикам розповідали про нововведення реформи охорони здоров'я та сільської медицини, роботу з інформаційними технологіями, юридичні аспекти і навіть про фінансовий менеджмент. Окрім запланованих тренінгів, організатори школи сімейного лікаря планують додатково записати 15 відеолекцій та ще більше розкрити теми основ медичної реформи, навичків менеджменту, лікарської практики, мистецтва комунікації з пацієнтами та інші. Сутність нас зустріч є дуже важливою, так як ми маємо змогу навчитися користуватися новими в медицині технологіями, це такі як телемедицина, які є дуже важливими. Телемедицина передбачає консультації сімейного лікаря в селах через інтернет. Учасникам тренінгу продемонстрували в режимі реального часу, як працює діагностичний комплекс. Для цього запросили пацієнта з аудиторії. Він відкриває картку пацієнта і дивиться, які аналізи, коли були зроблені, що з ним відбувалося, історію фактично хвороби, яка вся зазначена в карті цього пацієнта. Для того, щоб фельдшери могли працювати за допомогою телемедицини, їм видають спеціальні кейси. В даному комплекті представлений мобільний електрокардіограф, 12-канальний на 10 відведень. Всі 12 каналів одразу бачимо на екрані планшета. Тонометр цифровий, автоматичний, планшет. У школах сімейного лікаря готують фахівці, які працюватимуть у нових амбулаторіях. В рамках реформи сільської медицини медики будуть забезпечені гідними побутовими умовами праці та сучасним технічним обладнанням. У нас сьогодні запроєктовано і почалось будівництво на території Дніпропетровщини 18 амбулаторій. На них будуть працювати 27 сімейних лікарів. Сьогодні пройдуть навчання 23. Одне із завдань проєкту – надати сільським лікарям вичерпну інформацію щодо реформи сільської медицини. Бо не всі знайомі з нюансами нової системи. Ба більше, вони не вмотивовані працювати на селі, вважають автори проєкту. Для нас дуже важливо усвідомлення того, що кожен лікар на своєму робочому місці потребує сучасних знань. Ініціювала проєкт громадська організація «Асоціація лікарів первинної медичної допомоги». Тренінг школи сімейного лікаря вже пройшов для лікарів Київської, Чернігівської, Харківської, Дніпропетровської, Вінницької, Житомирської, Черкаської, Полтавської, Сумської, Донецької, Луганської, Запорізької та Кіровоградської областей. Попереду ще Одеська, Миколаївська, Херсонська, Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька, Львівська, Закарпатська, Рівненська та Волинська. Організатори поставили собі за мету долучити 500 лікарів до навчання в школі сімейного лікаря.